перш за все, я хочу привітати учасників науково-практичної конференції, присвяченій 95-річчю від дня народження Ніни Павлівни Максютіни, побажати плідної роботи і розпочати з того, що мені приємно знаходитись на цьому місці. Я багато років в цій аудиторії читав лекції студентам фармацевтичного факультету, і це дуже приємні спогади. Тепер, що стосується Ніни Павлівни. Мабуть, глибоко символічно, що в назві конференції, присвяченій її пам'яті, присутнє слово «плянта». Бо рослини і Ніна Павлівна – це явища нероздільні. Вона любила рослини, вона розуміла рослини, вона багато робила для того, щоб використовувати їх потенціал на благо здоров'я людини. Більше того, останні роки Ніна Павлівна більше цікавилась, власне, так званими живими рослинами, тобто не висушеними рослинами, а живими рослинами. Ну, я думаю, в цій аудиторії знають про те, що таке квіткові настої доктора Баха, вибачаюсь. От. І вона вважала, що використання не тільки потенціалу біологічно активних речовин рослин, але і їх енергетики можуть значною мірою бути використані у медичній практиці. Тепер, власне, щодо спогадів. Вперше наші шляхи професійні з Ніною Павлівною перетнулися тепер уже у далекому 1998 році, коли в Державному експертному центрі, тоді Державний фармакологічний центр, виникла потреба, який я того часу мав честь очолювати, виникла потреба у формуванні фахової експертної фармацевтичної комісії. І я звернувся до Ніни Павлівни Максютіни, вона в цьому допомогла, сформували ми цю комісію, і вона стала першим головою цієї експертної комісії. А вже трошки пізніше нас доля звела уже в стінах моєї альма-матер Національного медичного університету імені Богомольця. Ми разом з Ніною Павлівною створювали нинішню кафедру фармакогнозії і ботаніки, формували кадровий потенціал цієї кафедри, ну, одним словом, створювали навчально-методичну, матеріально-технічну базу і навіть приміщення кафедри, яке зараз воно є, ми якраз в той час активно курирували питання ремонту цього поверху. І якщо говорити про кафедру, то, власне, нам прийшлось розпочинати з чистого аркуша, от створення навчально-методичної бази. Нова кафедра, ви розумієте, і програми, і методичні рекомендації, вказівки, і так далі, і так далі, і студенти, у нас якраз це був під той час перший набір студентів, який випустився в 2002 році. От. І всьому прибрала безпосередню участь Ніна Павлівна, тому що великий досвід її, практичний, професійний, вона до цього працювала багато років в Київській медичній академії післядипломної освіти. І, звичайно, цей досвід був використаний на кафедрі. Якщо говорити про навчальний процес, Ніна Павлівна читала лекції, проводила практичні заняття, керувала дипломними роботами, керувала студентською науковою роботою. І це був завжди суперклас, як кажуть. Бо за відгуками студентів, лекції Ніни Павлівни – це завжди багато інформації, це приклади з практичної її діяльності професійної. І на сам кінець її лекції були цікаві чому? Тому що їх читала легенда української фармації. Це я не перебільшую абсолютно, це дійсно було так. Важко переоцінити заслуги Ніни Павлівни в науці. Наука – це її було все. Розумієте, я навіть не знаю, чому більше вона віддавала перевагу науково-педагогічному процесу чи науці як такій. І я пригадую, що перша наукова тема, яку ми запланували на кафедрі, це дослідження лікарських рослин флори України як потенційних джерел біологічно чи фармакологічно активних речовин. І ця тема продовжилась декілька років, вона переходила, ми вивчали все нові і нові рослинні об'єкти. І, безумовно, ця робота реалізувалась в практичні речі.
Ну, достатньо сказати, що на її матеріалах були підготовлені кандидатські дисертації. Я нагадаю, це іноземець Зіяд Абудеїв був, він захистив кандидатську дисертацію. Тут, до речі, присутні представники Львівського національного медичного університету, в стінах якого він захищав дисертацію на основі лікарської рослинної сировини хамеріону вузьколистого. Дисертаційна робота Чолак Ірини Семенівни, присвячені Софорі. Дисертаційна робота Аліни Будко, присвячений дослідженню Аману Високого і Британського. Дисертаційна робота цимбалістки Юлі, яка вивчала лікарську рослинну сировину на основі соняшника однорічного і дворічного. Тобто навіть ці дисертаційні роботи, а це співробітники, які потім продовжували працювати на кафедрі, тобто це створення власного науково-педагогічного потенціалу. І в цьому заслуга Ніни Павлівни безумовно непересічна. Інша річ, вона продовжувала роботу над створенням нових біологічно активних харчових добавок, удосконалювала ті лікарські препарати, які вона до цього часу розробила. І тут треба нагадати про те, що вона плідно співпрацювала і, до речі, спонукала до цього кафедру з науковими установами системи Академії наук України, Національної академії наук України. Зокрема, це інститут фізіології імені Богомольця, це інститут надтвердих матеріалів, це інститути Національної академії медичних наук, такі як інститут фармакології, це Національний центр інститут кардіології імені Стражецька. І, до речі, до слова сказати, що саме в співдружності із науковцями цих установ, такими як академік Майбенко, як професор Пархоменко, як професор Мохорт Микола Антонович, Ніна Павлівна створила унікальний український препарат карбітин для ін'єкцій. І я дивився в програмі, що цьому препарату буде присвячена сьогодні окрема доповідь. Так що в плані науки, ну, дійсно, Ніна Павлівна зробила і продовжувала робити. Я, до речі, згадую, добре пам'ятаю 2005 рік, коли відзначалось 80-річчя від дня народження Ніни Павлівни Максютіної. Велике зібрання фармацевтичної спільноти, науковців, представників промислових підприємств, фармацевтичних компаній. І Ніні Павлівні тоді бажали ще працювати, працювати і працювати. І, до речі, не дивлячись на такий поважний вік, вже було 80 років, вона продовжувала активно працювати. Я, до речі, ну, мені важко говорити про те, бо я завідував кафедрою, і Ніна Павлівна була професором. Є такий термін «другий професор». Вона завжди була першим професором, а я вже другим професором, тому що весь час з нею радився, тому що перша освіта в мене медична, друга фармацевтична, але оці фармацевтичні ази мені ввела фармацію, власне, Ніна Павлівна Максютіна. Далі, вона активно співпрацювала з фармацевтичними підприємствами, особливо Борщагімським хімфармзаводом. Настільки активно, настільки було спільних хороших розробок, і вони допомагали, я маю на увазі це виробництво, і науці, і нашому навчальному процесу, і у створенні препаратів разом із Ніною Павлиною. Якщо говорити про чисто людські речі, то Ніна Павлівна була моральним авторитетом на кафедрі. Це інтелігентна, моральна, високопорядна людина, яка, я от працював з нею майже 13 років, і формували ми колектив кафедри. До речі, мабуть, приємно згадати про це, тому що десь 80% тих кадрів, вони залишились і зараз працюють. Мабуть, підбір був непоганий. Так от, Ніна Павлівна була тією людиною. Кафедра була така, знаєте, вік співробітників, от діапазон був досить широкий. Наймолодший було співробітниці 17 років. Надя була в нас така, вона зараз в Сполучених Штатах Америки, наскільки я знаю. От. І старше покоління чуть-чуть, яким дещо за 40 років, але всі йшли до Ніни Павлівни і за порадою, і за консультацією, і за отриманням нової інформації, бо це взагалі людина була настільки, знаєте,
допитлива і цікава, і діапазон її від езотерики до сучасних технологій медичних, що, ну, я не знаю, це, знаєте, тоді був термін такий, та зараз, мабуть, є ходяча енциклопедія. От Ніна Павлівна в цьому плані була саме такою, вона допомагала в якихось психологічних моментах, розрулювала їх і так далі. Ну і на сам кінець я хочу сказати ще таку річ. Сьогодні, ви знаєте, домінує в медичній практиці, домінує доказова медицина. Ну, власне, вона побудована на протоколах, скажімо так. Але останніми роками на Заході говорять вже про презенційну медицину. Це медицина персоніфікована, побудована на тому, що лікувати треба не хворобу, а треба лікувати хворого. Так от Ніна Павлівна, ще в ті роки у неї завжди був такий підхід – лікувати хворого з певною патологією, а не просто хворобу як таку. Тобто вона вже в той час випередила свій час, от така тавтологія, бо ви знаєте, її препарати – це мобілізація внутрішніх резервів організму на боротьбу з хворобою. І вона цьому присвятила, власне, все своє життя. Завершити свій виступ я б хотів от чим. Констатацію того, що Ніна Павлівна нам залишила велику наукову спадщину, залишила пам'ять про себе як людину високого інтелекту, високопорядну, моральну. І наше завдання сьогодні яке? Розвивати й далі те, що вона розпочала. Ну, перш за все, це мають робити, звичайно, співробітники кафедри біля витоків, які вона стояла. І на сам кінець я хотів би зазначити, тут виступав шановний наш колишній випускник, зараз керівник департаменту, чи директорату, вибачаюсь, Міністерства охорони здоров'я, один з випускників. Це учні Ніни Павлівни, дійсно. І я от, і Олександр Камаріда, і був такий студент Мимріков, був такий студент Загорій, да? Це учні Ніни Павлівни, які пішли потім в широке наукове життя. І настільки я знаю, і Загорій, і Мимріков працюють за кордоном, закінчили аспірантури там, в Німеччині і так далі. І несуть ім'я Ніни Павлівни і в Європі вже. Дякую вам і бажаю плідної роботи.